Український бренд оригінального одягу «Арті» – це пошиття молодіжного одягу, промо-одягу, спецодягу, спортивної форми для різних видів спорту. Унікальність хмельницької компанії «Арті» полягає в тому, що вона надає повний цикл виготовлення. Над створенням кожного виробу працює команда професіоналів – менеджери, дизайнери, конструктори, швачки. «Арті» є виробником, тому ви гарантовано отримуєте якісні вироби з найкращих польських тканин за найкращою ціною оптом і в роздріб. У Ружичнянських полях поблизу села Розсоша знаходиться цікава невелика водойма. Згідно документів, має назву «Урочище черешневого лісу». Народна назва – «Попові лози». Ставок багатий на рибу і знаходиться недалеко від обласного центру. Якщо вірити картам, Google до Розсоші від Хмельницького 15 кілометрів. До самого ставка і того менше. Це по дорозі на Скібнєво, на Розсоша. Значить, з траси видно. Наш ставочок невеличкий. Ми дозволяємо рибалку тільки в світловий день. 8-й рік ставок не спускався. За цей час тут підросли гарні екземпляри. Риба у ставку різна. Із хижої є щука, окунь, судак. Із білої – короб, карась, платва, товстолоб, білий амур. Такі екземпляри, як товстолоби, амури, є по 15-16 кілограм. Короб 8-10 кілограм. Стандартні короби, такі, які клюють зараз на спінги, на удочки, 2-3 кілограми. Рибалка у попових лозах платна. Ціна демократична. Із собою дозволяється забрати 5 кілограм риби. Рибалка коштує 150 гривень. Значить, як на щуку, так і на білу рибу. Через те, що ставок невеликий, за розмірами ловити щовна не дозволяється. Рибалка з берега на вудки і спінінги. Дозволяю 4 снасті, або 4 спіни, або 4 удочки. Ну, ми всі люди, як потрібно, то я й дозволю 5, але з приділами розумно. З одного берега розміщені альтанки. До прикладу, на компанію з 10 чоловік коштуватиме 150 гривень. Якщо замовляєте будиночок, плата за рибалку складатиме лише 100 гривень. Плесо попових лоз займає до 6 гектарів. Дно чисте, без ям, трави і корчів. Спінінгісти оцінять. Продає чисте дно і прихильників білої риби. Водойма викопана в 82-му році, не так давно, тому плесо, значить, трошки увеличили, по-моєму, до 6 гектар. Значить, глибина від 2 до 3 метрів. У воді багато щуки, тому малька немає. Ви гарантовано полюєте на велику рибу. Особливо гастрономічних витребеньок у місцевої риби не помічено. Одні говорять, що на черв'ячка клює, другі, значить, зараз є той кук, який, значить, такий горошок, на який клює риба. Ну, одні на горох ловлять, значить. Є карп'ятники, які рибачать тільки на карпа, ловлять на горох і попутно попадається карась. Сезон риболовлі у попових лозах поблизу Розсош Хмельницького району вже відкрито. Тут чекають на справжніх поціновувачів рибної ловлі та відпочинку на природі.